Сьогодні є така протестна акція «Страйк дорожників Волині» державної структури. В зв'язку з тим, що йде повна невиплата заробітної плати із березня місяця по серпень включно, 11 мільйонів боргує держава в особі служби автомобільних доріг у Волинській області, в тому числі «Укравтодор» як державна структура. І на сьогоднішній день люди у відчаї. Причина в тому ще, що рахунки в службі автомобільних доріг у Волинській області заблоковані. Заблоковані із-за того, що служба автомобільних доріг з 2012 року не розраховується з підрядчиками. 11 мільйонів – це те, що служба зареєструвала державне казначейство. А взагалі борг облавтодора перед облавтодором за виконану роботу складає 15 мільйонів. В тому числі служба автомобільних доріг – 214 мільйонів. З березня місяць 50% віддали за березень і все. І рахунки не розблокують, коли це все кінчиться. А тут нас ці перевізники чи там більше мужчина і каже, що тут стоять на дорозі алкоголіки, які проплачені. Це що, за відношення? Скільки можна тут терпіти? Скільки? Ну, то ж маєте хтось діяти, влада, не місцева не може, так значить, може побачить в Києві, а куди вже Укравтодор побачить. Та ми вже скрізь писали, вже було скільки конференцій, ніхто на нас уваги не звертає, нікому ми не потрібні. На сьогоднішній час ситуація в облавтодорі надзвичайно критична, але облдержадміністрація докладала максимальних зусиль, щоб рахунки були розблоковані, була оплачена зарплата, і на сьогоднішній день позиція адміністрації залишається незмінною. Ми докладемо всі зусиль, щоб людям була виплачена заробітна плата. В своїй робочій поїздці до Києва, чи це вівторок, чи це в середу, голова буде зустрічатися і з міністром інфраструктури, і з керівником «Укравтодору» чи з прем'єр-міністром, і буде задавати їм конкретні запитання по вирішенню цих проблем.